А скажіть мені таке, коли ви не завершували якусь свою роботу або свій проєкт, яка була причина? Поки ви думаєте, я розповім вам свою. Мені геть не подобалось, що виходить. Коли я починала роботи, вона потенційно могла винести мене на хвилю успіху. Вона потенційно була крута у задумці. Вона робила мене крутим автором. Але ж на якомусь етапі я починала бачити, що вона може вийти посередньою, а може, пробачте, вийти зовсім гівном. І тому глибинна причина – це страх. Саме страх стикнутися з посереднім результатом, з цим клеймом, що ви не якийсь класний, а просто звичайний. Але ловіть мудрість від Лізи. Кожна завершена, нехай посередня робота – це дощечка на драбинці до вашого успіху. А кожна потенційно крутелезна робота – це дощечка, яка просто валяється на підлозі. І майте ви хоч тисячі таких потенційно класних робіт, вони не зроблять для вас нічого. Вони вас на метр не піднімуть над землею. В моєму житті найважче, найскладніше мені було завершити саме ті роботи, які я зараз люблю найбільше, які зараз є мої і тільки мої. І ви ні з ким мене не сплутаєте в авторстві цих робіт. І це нормально, якщо ви не геній, пройти до вашого результату, якого ви хочете, через звичайні навчальні роботи. Успіху вам!